із альтернативних президентів в криміналітет. Проти колишнього очільника Черкас Володимира Олійника порушили кримінальну справу. Цього разу через Комітет порятунку України. Його, нагадаю, одіозний Олійник разом із екс-головою українського уряду Миколою Азаровим заснував у Москві. Генеральна прокуратура вбачає в діях організації злочина саме публічні заклики до захоплення державної влади, вчинені із використанням засобів масової інформації. Нагадаю, колишній мер Черкас Володимир Олійник досі в розшуці. Минулого тижня шукати Олійника у маєтку на Кеденій горі подалися наші журналісти. Та марно.